одна стратегічна ціль росіян – часів Яр на Донеччині. Росіяни не полишають спроб увірватися в місто. Більше про українську оборону на цьому відтинку фронту розпитає Андрія Полухіна, представника прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава. Нашу розмову почнемо з дронів, які потребує ваш підрозділ. Тому звертаюся до наших глядачів. Долучайтеся до збору. QR-код ви бачите на екрані. А вас, пане Андрію, я попрошу нам розказати, яких саме дронів потребуєте? Чи можна сказати, що це зараз є одним з основних видів зброї для стримування ворога на відтинку, який ви тримаєте? І який розхід дронів на добу, наприклад, щоб зрозуміти інтенсивність атак ворога? Саме так, зараз дрони є одною з основних засобів ураження ворога в місті часів Яр на відтинку відповідальності нашої бригади. Більшість штурмових атак проводяться ворогом саме малими піхотними групами, тому дуже зручно і дуже якісно можна відпрацьовувати саме дроном, котрий сам може підлетіти якомога ближче до цілі, практично і саму ціль. Щодо розходу дронів, то тільки один екіпаж, і їх в нашій бригаді багато, може використати біля 10 до 20 дронів в день. В найактивніші дні, в залежності від цілі, вони можуть і до 30 дронів використати за 24 години в середньому. Тож, аби поповнити арсенал 24-ї бригади дронами і дати можливість нашим оборонцям стримувати ворога, відкидати його назад, долучайтеся до збору. QR-код, я нагадую, ви бачите на екрані. Перейдемо до ситуації. Судячи з мапи фронтових змін проєкту Deep State, росіяни просунулись і зайшли у мікрорайон Жовтневий. Чи можете ви підтвердити цю інформацію або спростувати? Цю інформацію підтвердити не можна, оскільки, знову ж таки, повертаючись до тактики ворога, використовуючи малі піхотні групи, інколи вони можуть перебігати канал і заходити в одну з зруйнованих будівель. Далі наші хлопці відпрацьовують по цій будівлі і також контролюючи логістичні шляхи просування ворога. Ворог, котрий намагається закріпитися за каналом, нами успішно знищується, а він безуспішно проводить цю операцію, оскільки підмоги підвести до нього не можуть, також не можуть і ніякого забезпечення йому підвести, тому ворог, практично переходячи канал, є заблокованим. І про закріплення ворога там чи просування на даний момент ми не можемо заявляти. Вони діють малими піхотними групами, але при цьому яке озброєння вони застосовують? І якщо йдеться про артилерію, наскільки я собі можу уявити, якщо вони заходять в притул до лінії і перетинають цю лінію, то вони ризикують опинитися під вогнем своєї ж артилерії. Чи артилерія росіян в таких випадках все ж таки не діє? Є такий термін, як артпідготовка, і перед штурмом такими малими піхотними групами це від 3. Інколи, дуже зрідка, це до 11 чоловік може доходити, йде артпідготовка, тобто вони обстрілюють місце, куди має заходити піхотна група, і тоді вже після цього обстрілу заходить така невеличка група піхоти ворога. І аби цивільним зрозуміти краще, наскільки важливі дрони, я попрошу вас поділитися інформацією щодо втрат росіян. Тобто ви працюєте тільки по піхоті, чи все ж таки і вони намагаються задіювати техніку броньовану, чи саме через дрони вони її не застосовують? Саме через дрони вони не застосовують. Також противник зробив собі ж підставу, коли окуповував мікрорайон Новий. Він знищив практично будь-яку будівлю там. І, звісно, що там практично немає укриття для піхоти, вже не кажучи про техніку. І, звісно, коли техніка під'їжджає, це дуже видно з дронів, це дуже помітно. І наші хлопці починають активно відпрацьовувати по цій техніці. Тому механізовані штурми дуже рідке явище в самому місті часів Яр, але все ж таки це відбувається, і коли це відбувається, то звісно, що техніка знищується нашими хлопцями, і в нас дуже грамотно побудована робота. Дальні цілі знищуються батальйоном ударних безпілотників «Ророг». Дуже успішно хлопці працюють, знаходячи цілі і знищуючи її. А те, що підходить до каналу, до позиції нашої піхоти, знищується дронами відділень безпілотних систем самих батальйонів.
Можете, можливо, ви підраховували, якщо так, то поділіться, а про які цифри йдеться? Знищених росіян. Так, якщо взяти в середньому група 6 чоловік, мала піхотна, їх таких штурмів може бути до 5 в день, то в день це може бути около 30 чоловік і можна далі рахувати по дням. Це в середньому. Сам канал, оця природня фортифікаційна перешкода для росіян, він досі виконує цю функцію, що вони технікою не можуть прорватися, тільки піхота? Саме так, хоч канал штучний, не зовсім природній, але дійсно він є такою перешкодою. Техніка не може його пересікти просто так, по тому, як він побудований. Занадто широкий для того, щоб техніка нирнула і винирнула з дна. І там є кілька точок переправ, котрі теж вони контролюються, деякі знищені і заблоковані, і по ним практично неможливо рухатись техніці. Попри те, що нашим оборонцям допомагає навіть ландшафт часового яру, я все ж таки закликаю наших глядачів доєднуватися і теж гривнею. Донати маленькими не бувають, тим більше, коли нас багато, то і 10 гривень – це вагомий внесок в підтримку наших оборонців. Збираємо на дрони для 24-ї бригади, яка тримає оборону в районі часового яру. А ви можете нам розказати, які російські бригади, підрозділи зосереджені, чи проводять вони ротацію, оновлюють склад, тому що вже навіть не пригадаю скільки, мабуть вже рік вони намагаються увірватися до часу яру і не вдається їм це. Тож, як вони міняють тактику, склад угруповання? За час активної оборони нашої бригади противник більше 3 разів вже міняв свій склад, тобто міняв бригаду, котра штурмувала позиції наших сил. На даний момент зараз проти нас стоїть одна з десантних бригад, на жаль, номер я не скажу, не запам'ятав його, хоча називали. І противник, знищуючи свій особовий склад такими діями, він постійно міняється, у нього знаходяться ресурси на те, щоб оновити склад свого особового складу на напрямку. Щодо збільшення кількості, такої інформації немає, але от регулярно він оновлює свої сили. Пане Андрію, я вам дякую, перш за все, за захист. І вашим побратимам, будь ласка, передайте від команди Інтеру. І за те, що знайшли час нас оперативно поінформувати про ситуацію навколо часового яру. Це був Андрій Полухін, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. У Дніпрі.